має аж 24 об'єкти спадщини та є історично населеним місцем України. Голоби – селище на Волині у Ковальському районі. Незабаром світ побачить унікальну туристичну карту, де відобразять історичне минуле цих територій. Для цього Голобська селищна рада отримала фінансову підтримку Українського культурного фонду на проєкт «Розробка і промоція культурно-пізнавального маршруту Голобською громадою Волинської області». З повномасштабною війною галузь туризму фактично призупинила свою роботу. Однак для активістів громади це виклик, аби й надалі розвиватися і розповідати свою історію. Однією з будівель, якою тут пишаються, є вокзал залізничної станції Голоби. Її спроєктував видатний архітектор Олександр Вербицький у далекому 1903 році. Саме він, як працівник управління Південно-Західної залізниці, розробив і проєкти станції Коваля та будівлі центрального вокзалу в Києві. Будівля у Ковалі не пережила Другої світової війни, а от унікальне творіння в Голобах збереглося з незначними перебудовами. Після набуття статусу пам'ятки архітектури в 1992 році будівля вокзалу неодноразово реставрувалася. Однак є у ній і автентичні елементи. Тут збереглася, по-перше, оригінальна плитка, яка була покладена ще тоді, а також сходи. В принципі, замінені тільки дерев'яні перила, тоді як металеві конструкції і самі сходинки збереглися ще з тих часів. І загалом ця башточка з краю будівлі, вона дуже характерна для того часу, для того стилю модерн, в якому творив архітектор Олександр Вербицький. Ця 11-метрова башта лишилась майже в такому стані, якою її задумав архітектор. Не вціліли лише деякі частини фасаду. Кутовий балкон на башті – це також історична пам'ятка. Похилені від часу поручні та металеві рамки на вікнах передають дух довоєнного часу. Крім того, всередині будівлі лишилися і столітні двері. Нестандартні розміри, характерні тріщини та металеві вставки. Їх відчиняли руки тисяч людей, починаючи з далекого 1903 року. Незвичне різьблення, поєднання криволінійних з прямолінійними формами та чергування вертикальних і горизонтальних ліній, а також додаткова лямка, щоб зачиняти двері. Поряд з вокзалом розташована водонапірна башта, яку використовували для заправки паровозів. Споруду пошкодили в роки Другої світової війни, проте її відбудували. Планування станції без чіткої симетрії. Центральним є зал очікувань з майже 3-метровими вікнами. В Голобах зупиняються тільки два потяги, що їдуть на Київ, тож станцію відкривають лише у моменти їх прибуття. Відтак не працює на вокзалі каса. Квитки, втім, можна купити на інших станціях або онлайн. Але у громади є всі шанси приймати більше пасажирів-туристів. Тут активно популяризують свою культурну спадщину. Враховуючи тренд уваги до історії невеличких населених пунктів, до сільського та зеленого туризму, Голоби можуть зайняти достойне місце на туристичній карті України.